Добрий вечір, з вами «Дієві особи». Програма, яку ми говоримо, як і Африканський виконавчий комітет, проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для повноцінної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі ефективної бюджетної політики. І тут особлива роль відведена державній податковій службі. Ну і докладніше, про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, начальником Державної податкової інспекції у Франківську Дмитром Романюком. Вітаємо вас, Дмитро Івановичу, в нашій студії. Доброго дня. Новий господарський рік лише стартував, і ми, очевидно, можемо говорити про якісь бюджетні перспективи на основі аналізу тенденцій і економічної динаміки, які є, очевидно, перехідними з минулого року. Тому мене цікавить, як спрацювали міські податківці за підсумками січня місяця. Очевидно, наскільки є вдалим цей старт. Михайло Михайлович, дякую за запитання. Безумовно, що любий старт базується на тому, що було раніше. Думаю, що якби я починав, перед тим, як почати говорити про те, що нас чекає далі, варто згадати, напевно, ті позитивні моменти, позитивні тенденції, які ми бачили в 2010 році. І ще більш важливо це їх примножувати і розвивати ці тенденції. Ну, зокрема, так двома словами, щоб цифр багато. Минулий рік, 2010 рік, закінчився цифрою 597,2 мільйона. Це збір до загального фонду державного бюджету. Це гарна цифра. Велика цифра. Загалом до зведеного бюджету, хочу вам сказати, що ДП в місті Івано-Франківську вперше перетнуло цифру мільярд, зведений бюджет. Є тенденція росту до цього. Якщо говорити про виконання, допустимо, помісячно, то була позитивна тенденція щодо виконання доведених завдань уже в другому півріччі. Зокрема, 5 місяців було виконання, вересень, жовтень, листопад, грудень, вони всі закінчилися виконанням доведених завдань. Якщо говорити про в розрізі податків, напевне, ці цифри, які би оці тенденції нам показували, що треба розвивати, то, до прикладу, хочу вам сказати, що податок на додану вартість, як індикатор і відобразувач процесів, які відбуваються в економіці, говорить про те, що щоквартально величина позитивних нарахувань і податку до сплати зростала. До прикладу, перший квартал – 12,5 мільйонів, середньомісячні, я говорю, нарахування, другий – 16,3, третій – 17,6 і четвертий квартал – 21,1. Якщо говорити про податок на прибуток, в абсолютній величині ми його зібрали в 2010 році, порівняно з 2009, на 3,2 мільйони більше. Це цифри 77-74 мільйони. Ще такий податок важливий для міської казни, місцевого бюджету, податок з доходів фізичних осіб, він також мав позитивну тенденцію, і ми вийшли на 12% позитивну динаміку. Думаю, оце нас зобов'язує, оце нам та база, з якої ми повинні починати, і далі утримувати цю тенденцію цього росту платежів. Хотів би, напевне, важливо, і постійно це відмічається, робота інспекції повинна бути націлена, щоб ці величини відповідали, адекватні були темпам розвитку промислового виробництва. Трошки тут є ще над цим попрацювати. Я думаю, що динаміка січня місяця говорить, що будемо виконувати і все буде гаразд. А взагалі-то початок року видався і для податківців, і для платників податків досить напруженим. Я бачив, в якому інтенсивному ритмі, скажімо, працювали фахівці відділу масової роз'ясненої роботи та інших структурних підрозділів. Схоже на те, що з введенням в дію податкового кодексу вам доводилося перелаштовувати стосунки з платниками податків, висловлюючи за армійською термінологією буквально на марші, чи не так? Так, я прокоментую ваші. Ну, перше, з приводу інтенсивності і з приводу напруженості роботи. Дійсно, воно є так, тому що все ж таки маємо новий податковий кодекс, маємо нову правову базу, маємо, так би мовити, нові правила гри, за якими треба швиденько навчитися працювати, жити і розвиватися. Тому
це цілком закономірно, це природньо. Я думаю, що тут не варто було чекати чогось іншого. Якщо говорити, то на податкову службу покладено ряд виконання функцій. От, наприклад, податковий кодекс в своєму другому розділі використав так гарно структуровано ці всі завдання. Це функції, до прикладу, я почну там роз'яснення податкового законодавства, функція обліку платників, функція адміністрування, фіскальної контрольно-перевірочної роботи, погашення боргу і тої же правоохоронної. От і на моє переконання, є дуже важливим завдання, які зараз стоять перед службою, які треба швиденько ними справитись. Це перше, це навчитися зрозуміти і ефективно застосовувати нові норми закону. Друге, надати практичну допомогу платникам податків щодо знання цих норм закону, їх виконання, дотримання, щоб, значить, в цій царині в нас було поменше там якихось карально-фіскальних функцій. І третє, на основі цього забезпечити якісне обслуговування платників податків, вживаю цей термін. І саме важливо, щоб це відбувалося прозоро, публічно, зрозуміло для платників податків. І тоді, такий важливий момент на тих принципах, які закладені, я ще буде нагода, не ще буду казати, повинна будуватися робота служби. Щодо інтенсивності, я думаю, що тут це все закономірно, це все так повинно бути. В цьому контексті, що ви сказали, ми, до речі, маємо пряму мову з приводу того, як міські податківці після ухвалення податкового кодексу розпочали активне роз'яснення його норм і положень завдяки створенню консультаційного центру і проведення тематичних семінарів для платників податків. Запровадження податкового кодексу працівники відділу працюють у напруженому режимі, адже впровадження всього нового потребує певних роз'яснень і певних консультацій. В нашій інспекції створено консультаційний центр по роз'ясненню норм податкового кодексу. Цей центр створено на базі нашого відділу з залученням до консультацій фахівців з інших структурних підрозділів. На сьогодні нами вже проведено для платників податків більше 6 семінарів. Такі семінари проводяться не лише по окремих видах податків, а для окремих категорій платників податків. Зокрема, було проведено семінари для платників єдиного податку, було проведено 2 семінари для нотаріусів. Крім того, проводяться семінари по податку на додану вартість, по податку з доходів фізичних осіб. На березень місяць заплановано провести семінар по податку на прибуток. Крім того, у відділі працює інформаційно-довідкова служба 1507. Кожного місяця ми фіксуємо більше 1000 дзвінків на цю довідкову службу. Десь приблизно так само надходить консультації і під час особистого прийому, де кожен платник може прийти до податкової, ознайомитися з нормативними документами і отримати відповідну відповідь на своє запитання. Найбільше люди звертаються по роз'ясненню по податку з доходів фізичних осіб щодо запровадження соціальної податкової пільги. Крім того, дуже багато питань виникає по податку на додану вартість, по заповненню податкових накладних, по заповненню реєстрів податкових накладних та інше. Питань виникає, звичайно, багато. Ми намагаємося на всі питання надати відповіді. І продовжуючи те, що сказала Галина Іванівна Яремко, які правила поведінки чи правила гри, які диктує податковий кодекс, вже, можливо, адаптовані в практичній площині, і, очевидно, будуть визначати подальші взаємини між податковою і платниками податків? В принципі, які правила гри і весь кодекс – це є правила гри. Насамперед, сумлінно платити податки. Це зрозуміло. Це всі норми, які там є, вони в тій чи іншій степені регулюються відносини. Загалом, ми маємо платник податків, ми маємо державу. І маємо як інструмент податкову службу, яка повинна забезпечити, скажімо, і свою фіскальну функцію, і інше. Але є хороший розділ у кодексі, четвертий. Основні засади податкового законодавства. Там є 11 принципів. І саме на них вибудовано все. І на це націлено, всі норми закону. Якщо говорити про... Так, до прикладу, є там принцип рівності, невідворотності, відповідальності, презумпції правомірності рішень платника податків, соціальної справедливості, нейтральності і багато інших. Їх є, всього я таке назвав 11. Якщо говорити про адаптацію вже тих норм, хотів би відмітити, ми
минулий рік, позаминулий рік активно працювали щодо роз'яснення необхідності переходу на електронну звітність. І ця норма в податковому кодексі вже чітко запрацювала. Великі середні платники вже мають подавати звітність в електронному вигляді. Зараз йде ще невеличкий підготовчий період. Я думаю, що ми на березень вийдемо вже. Це вже є обов'язкова умова. Так, раніше просили, так, це пряма норма закону, і тому зараз платник зобов'язаний саме в такій формі подавати. Але хочу вам похвалитися, що у нас вже, наприклад, з податку на додану вартість більше 60% вже подають. Тобто ми вже готові. Ми своїм підготовчою роботою, самі і платники податків до цього, і ми зараз сміло входимо, і ми зараз виходимо десь на величину з тих, які мають подавати, до прикладу, там, може, з того списочного варіанту, більше 90%, які, тобто, підготовленість. Хочу вам сказати, що підготовлена база переходу, наприклад, з тої точки зору, що ми говорили, надання податкових консультацій, ця схема напрацьована. Контрольно-перевірочної роботи, багато такого, що збереглося, що вже відшліфовано. До прикладу, там взаємообмінну інформацію кодекс дуже чітко розписав. Є податковий орган, є платник податків. Як цей взаємообмін інформацію має йти, на яких підставах, яких рамках. Тобто база є, її треба розвивати. Я можу тільки додати, що в нас є багато якісного, хорошого, позитивного, що треба тільки примножувати, і воно дозволить ці норми швидше втілити в життя. Між тим, суб'єкти господарювання вже відзвітували перед податковою службою про сплату податку на прибуток. Ви це вже частково про це сказали. Чи можна на основі цієї звітності говорити про певну податкову віддачу бізнесу і їхню економічну активність? Знову ж таки, все пізнається у порівнянні. 2010 рік, декларація по прибутку прийнята, опрацьована. Маємо, до прикладу, такі загальні цифри, 16,8 мільярда – це валового доходу за 2010 рік. Маємо 11% росту цього показника, маємо 10% росту валових витрат. Якщо взяти сумарний показник позитивних декларування позитивних нарахувань, вони складають приблизно 74,1 мільйона, що більше на 23 мільйони, ніж 2009 рік. Тенденція позитивна є. Хочу вам сказати, що порядка 30% підприємств в цьому звітньому періоді, останньому, четверті, збільшили таку податкову віддачу, що безумовно відрадно. Хочу відмітити персонально. От є в нас такі платники, які задекларували великі суми. Це Прикарпаття Обленерго, Івано-Франківське облавтодор, Гарант Плюс, великі суми, значні суми. На то вони і великі підприємства. Так, але хочеться про них сказати добре слово, тому що вони на загальному фоні. Було позитивним, також було момент, що 143 суб'єкти, є така форма сплати, як консолідована, вони сумарно теж задекларували значну суму. Це приблизно 35,4 мільйона, що на 26 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого 2009 року. От приблизно такі результати. Думаю, що вони знову ж таки свідчать в якійсь мірі про позитивні моменти в розвитку економіки, в розвитку бізнесу. Зараз тільки це потрібно підтримувати, розвивати. Попри ці позитиви, що ви сказали, чи все-таки зберігається проблема збитковості підприємства, ця проблема має дуже таку довгу бороду, вона є перехідною кілька років підряд. І які тенденції зараз в цьому напрямку, якщо брати за посил попередній рік, підсумки економічної діяльності? Проблема була, є, напевно, і буде збиткові, без них не обійдеться. Все одно хтось колись, скажімо так, свою фінансову сподобу. Податковий кодекс може притлумити цю збитковість? Ви знаєте, взагалі підприємницька діяльність по своїй суті – це що? Це є ризик підприємця. І не можна казати, що він 100% обов'язково отримує прибуток. Він все ж таки колись, можливо, якась відсоткова величина тих суб'єктів, які отримують і збиток. Тому говорити, що податковий кодекс – це є інструмент, який 100% гарантує прибутковість, напевно, це не так. Невірно. Є у нас збиткові, безумовно. Є їх у нас за результатами року, назву цифри, 18 підприємств, загальна сума збитковості 56,5. Є позитивна динаміка зменшення цієї кількості підприємств. В той же час хочу відмітити, є у нас збитковість, яка відповідає дійсності, є така, що не відповідає дійсності. Ми йдемо з перевірками, ми виконуємо контрольні функції. От, до прикладу, за 2010 рік по порядка 32 суб'єктах у нас зменшено це від'ємне значення податку на прибуток на загальну суму порядка 30 мільйонів. Дмитро Івановичу, я хочу ще торкнутися однієї топ-теми, яка є актуальна не для економічної преси, це декларування доходів громадян за підсумками минулого року. До речі, цими днями я брав інтерв'ю головного лікаря першої клінічної міської лікарні Тараса Василика. Тоді він успішно провів досить складну хірургічну операцію, мав гарний настрій. Ми з ним говорили про фінансове забезпечення міської медицини, про її матеріально-технічний стан.
І в цьому контексті я поцікавився міркуваннями пана Тараса з приводу декларування доходів громадян, яке має пряме відношення до стабілізації бюджетних доходів. Пане Михайле, декларування доходів громадян – це є усталена і прийнята світова практика. Це одна з перших ознак цивілізованого демократичного суспільства. І це не лише турбота про завтрашній день, а вияв поваги до всіх громадян України. Якщо вчасно і чесно декларувати свої доходи будуть усі, то тоді наші батьки вчасно отримають пенсії, лікарі і вчителі вчасно отримують зарплатню, а бюджетні установи – відповідне фінансування. Звичайно, пане Михайле, це, мабуть, звучить, наче якийсь заклик чи агітація, але в умовах недофінансування галузі охорони здоров'я це реальний крок допомогти в першу чергу собі чи ближньому. Адже якість надання медичних послуг напряму залежить від повноти фінансування. Я вже не кажу про той рівень зарплати медичних працівників, яка сьогодні майже на 500 гривень нижча за середній рівень по місту. Також і не кажу про те, що медики міста не отримують матеріальної допомоги, чи як її називають оздоровчих, ідучи у відпустку. З болем також говорю, пане Михайле, і про те, що змусені просити благодійні внески чи спонсорську допомогу. Ну, і сьогодні, маючи таку нагоду, з великою вдячністю хочу подякувати більшості наших пацієнтів, які з розумінням відносяться до питання благодійності. І повірте, всі ці кошти до копійки витрачаються за цільовим призначенням. Це, звичайно, придбання обладнання, придбання медикаментів, розхідних матеріалів, проведення ремонтних робіт та інше. Тому, шановні громадяни, сьогодні подання податкової декларації – це не просто, на мою думку, дотримання законодавчого акту. Це реальне і свідоме сприяння міському бюджетові, усім соціально-економічним програмам, ну і, звичайно, тим, хто працює в бюджетній сфері. Дмитрій Івановичу, декларування доходів громадян 2010 – це щорічна традиційна процедура, яку здійснює податкова служба. Скажіть, будь ласка, чи міська податкова інспекція готова надати весь комплекс послуг усім декларантам, хто прийде, очевидно, в міську податкову інспекцію? Я насамперед хочу подякувати пану Ліку та Тарасу Василику. Хочу подякувати за гарні, добрі слова. Він практично зняв у мене теж з думки таку фразу. Коли я говорив про принципи 4.1.1, там є такий принцип, який називається загальності. Тобто це конституційний обов'язок. Це пряма норма закону, що ми, громадянин держави, зобов'язаний платити. І так, да, це ознака цивілізованості, це ознака самодостатності суспільства. І, напевне, про це говорити можна багато, але так має бути. І декларування, зміст його дуже простий. Значить, є категорії, які зобов'язані подати, є категорія... До 1 травня. Продовжено перший термін. До 1 травня які особливості? І, відповідно, ці доходи, які отримані, вони можуть з різних джерел бути. Не за основним місцем роботи. Це може бути інвестиційний дохід. Це може бути, значить, спадщина, подарунок. Є чіткий перелік там, де і громадянин зобов'язаний прийти і звернутися до 1 травня і задекларувати. І, відповідним чином є механізм оподаткування. От з цього приводу постійно і в вихідні ми зорганізували роботу відповідних працівників, які надають поради, консультації, показують, розказують, роз'яснюють. Думаю, що ця трошки ще місяць у нас часу додався згідно законодавства. Мій обов'язок і обов'язок служби дійсно якісно надати ці послуги, грамотно, чітко це все пояснити. Щоб, відповідно, якщо говорити про загалом результати, ми завжди орієнтуємося до минулого року, то, до прикладу, в минулому році таких декларацій було подано приблизно близько 3000. От. І не буду більше цифрами закидати. Робота, я вважаю, що зорганізована. Ми чекаємо, я запрошую всіх, будь ласка, для того, щоб ми опрацювали ці всі моменти і подали декларацію, і, відповідно, забезпечили і податки, які повинні сплатити до місцевого бюджету. Платники податків або ті декларанти, очевидно, зараз більше приймаються податковим кодексом, і, очевидно, треба частіше роз'яснені заходи проводити з приводу декларування доходів. Як ви вважаєте? Ну, зрозуміло. Ну, а як же? От, до прикладу, я ще не сказав, раніше був податковий кредит, тепер податкова знижка. То є величина заробітної плати чи величина доходу громадянина, на яку можна зменшити
з метою відповідно повернення зайво сплаченого податку з доходів фізичних осіб. Тому для того, щоб це зрозуміти і правильно обчислити величину податків, то безумовно потрібно прийти в податковий орган і отримати ту консультацію. І ці нових норм, в принципі, особливо багато немає в податковому кодексі в цій царині, в цій площині. Але все одно треба проконсультуватися. Чекаю, мій обов'язок, щоб це все дійсно працювало і люди отримали відповідну підтримку і допомогу. Дмитрій Іванович, у програмі соціально-економічного розвитку «Івано-Франківська-2011» окремий розділ має назву «Податкова політика». Він максимально підпорядкований фінансовому забезпеченню дохідної частини міського бюджету. Чи в полі зору податкової служби і надалі залишаються такі проблемні речі, як обмеження мінімізації податкових зобов'язань, як легалізація тіньових доходів, я маю на увазі зарплати в конвертах, скорочення податкового боргу? Безумовно. Це є резерви і це є явища, з якими треба, не буду казати слово боротися, але які треба успішно вирішувати, застосовуючи інструменти, механізми, які надані законом податковій службі. Якщо говорити про мінімізацію і про тінізацію з точки зору податку з доходів фізичних осіб, наймана робоча сила, то є в нас проблема перша – це коли є трудові відносини, взагалі вони не зареєстровані. Тільки за минулий рік ми виявили понад 1000 таких фактів, де людина працювала, трудова угода не укладена. Я вже не буду тут коментувати соціальні гарантії людини, я не буду коментувати заяви, які постійно поступають з приводу того, що трудові відносини були, а їх де-юре не існує, і тому людина не може себе сповна захистити. Тут в цьому плані є тісна взаємодія з органом місцевого самоврядування, з правоохоронними органами, заходи проводяться, думаю, більш інтенсивно. Зараз трошки змінилася форма перевірок, яка буде проводитися, будуть так звані практичні перевірки, кодексом передбачені. Але ми налаштовані достатньо рішуче в цій площині діяти. До речі, там міська рада дуже рішуче налаштована подолати ці всі явища, що обмежують доходи. Це є великий резерв. Якщо ми всі прекрасно знаємо, ми проводимо перевірку, до прикладу, заклад громадського харчування. Заходимо туди, там працює 7-8 чоловік, жодна людина не зареєстрована. Документуємо, виявляємо, приймаємо рішення. Але я до чого веду? Карально-фіскальна функція, вона робить свою роботу в якійсь мірі. Але допоки ми не вернемося до того, що тільки що пан лікар казав, до розуміння, усвідомлення цього обов'язку, що все ж таки треба поважати і себе, поважати і ту людину, яка прийшла до вас на роботу, і поважати той порядок, той закон і то суспільство, в якому ти живеш. І тоді треба це зареєструвати, легалізувати оці доходи, і відповідно це є поступлення до бюджету. Тоді в нас будуть і лікарі своєчасно отримувати заробітну плату, буде відповідне медичне обслуговування, буде освіта, буде вся соціальна сфера буде забезпечена. Розумієте, інфраструктура міста буде розвиватися. Можна щось робити, коли є наявний ресурс. Цей ресурс має появитися. Є певний порядок, усталений, прописаний законом. Його треба витримувати. І тому я думаю, що я ще би ще два слова, так я пригадав. Інша є категорія у нас. Наприклад, є суб'єкт підприємської діяльності, зареєстровано у нього там енна кількість працівників. Дивимося, він декларує, що він платить йому нижче мінімально встановленого рівня або на рівні. У нас є такі факти, де зарплата місячна становить 300 гривень, 500 гривень. Розумієте, воно не, як мінімум, дозволю собі сказати, неправдоподібно. І таким чином йде оця мінімізація, таке скривання цих виплат. Знову ж таки, тут треба ефективно діяти, я думаю, і цей резерв, цей великий резерв. Я дякую за підтримку міського голови, депутатського корпусу в цій частині. Ми зараз розробляємо такі заходи під патронатом голови, заходи з цього приводу, комплексні заходи з органом місцевого самоврядування, з депутатською комісією по бюджету і фінансах. Я думаю, що це мало би дати позитивні результати. На цій оптимістичній ноті будемо, Дмитрію Івановичу, завершувати. Спасибі, що завітали до нашої студії, зробили ці ґрунтовні податкові коментарі. Я нагадую глядачам, що головною дієвою особою нашого телевізійного циклу сьогодні був начальник міської податкової інспекції Дмитро Романюк. Вдалого вам бізнесу і повного взаєморозуміння з податковою службою. Хай щастить!